Вітаю глядачів «Файного ранку», ви дивитесь новини. У Тернополі на вулицях Лесі Українки, Протасевича та Київській частково обмежений рух автотранспорту через заміну трубопроводів, розповів начальник управління житлово-комунального господарства міськради Олег Соколовський. За його словами, надалі обмеження руху відбуватиметься без зупинок громадського транспорту. Частково перекриють проїзд таких доріг. До 21 червня перехід від котельні, що на вулиці Київська 3С, до магазину «Зайка» на вулиці Київська, 16А. До 26 червня – міжбудинкові проїзди на вулиці Протасевича, 4, 6 та 8. До 1 липня – перехрестя вулиць Лесі Українки і Клима Савури та проїзд від вулиці Лесі Українки до Лесі Українки, 10. До 10 вересня – проїзди поблизу будинків на вулиці Київська, 15, та на вулиці Київська, 3. З 24 червня до 15 липня – міжбудинковий проїзд на вулиці Лесі Українки та вулиці Довженка. З 20 червня до 4 липня – міжбудинковий проїзд на вулиці Київська, 16, Київська, 18. 6 травня розпочали замінювати труби централізованого опалення на вулицях Лесі Українки, Протасевича та Київській. Як повідомив тоді заступник директора Тернопільміськтеплокомуненерго Богдан Миськів, на заміну майже 2 кілометрів тепломереж виділили 53 мільйони гривень. За його словами, фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. Угоду з Європейським банком на заміну тепломережі в Тернополі уклали наприкінці 2014 року. Сьогодні відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. Це тестування завершує сесію ЗНО-2019. 465 осіб упродовж 150 хвилин виконуватимуть завдання сертифікаційної роботи. У тесті 52 роботи. За правильне виконання всіх цих завдань можна набрати 80 балів. В області працюватимуть два пункти тестування у Тернополі. Це у школі 9 та 20. Розповів відповідальний за організацію ЗНО в Тернопільській області Юрій Шайнюк. Допуск абітурієнтів до пунктів тестування триватиме з 10.15 до 10.50. Зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться об 11 годині. Буде складатися це тестування у двох пунктах, виключно в місті Тернополі. Тестування з хімії писатимуть учасники 2,5 години. Результати тестування з зовнішнього оцінювання 2019 року будуть у три етапи оприлюднюватися. Перший результат з математики, української мови, літератури і іноземних мов будуть оприлюднені до 14 червня, наступні – історія України і фізика – до 20 червня і до 26 червня з переліку географія і хімія. Ці предмети будуть оприлюднені до 26 червня. Причому оприлюднення результатів відбудеться як і на персональних сторінках кожного зареєстрованого учасника тестування, так і, якщо це державна підсумкова атестація, то результати будуть у 12-бальній шкалі на відомості на сторінці навчального закладу. Вже відбулось ЗНО із математики, української мови та літератури, іноземних мов, фізики, історії України, біології та географії. Цього тижня, 14 червня, оприлюднять результати ЗНО з математики, фізики, української мови та літератури, повідомив Юрій Шайнюк. Сьогодні Марії Бандері, яку залишили у вікні життя, виповнюється місяць. Вона зараз в обласній дитячій лікарні, повідомила завідуюча відділенням новонароджених Зоряна Король. 13 травня її перевели з пологового відділення. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. Дівчинка у палаті огляду пологового відділення. Її зважує завідувач відділення новонароджених Наталія Бадюк. Народилася дівчинка із вагою 3,280-52 сантиметри. А вага у нас на сьогоднішній день, на сьогодні сьома доба, 3,424. Тобто це практично 200
240 грам. Тобто вона гарно у нас поправляється, у нас все гаразд. Ми здорові, класні дівчатка. Зараз ми гарно її тягнемо і все. Кажемо, все робимо, всі рефлекси у нас є. Стан дитини задовільний, здорова дитина повністю по всіх органах і системах. Годується гарно, кишкових колік немає, кишкових розладів немає, дитина активна, гарна, але вона вже потребує людських рук і людської доброти. Наталія Бадюк показує речі, які принесли тернополяни. Це і памперси, це вологі салфетки, це є речі дитячі, це є носочки, це є іграшки, це є пляшечки, це є суміші. Це все є. Ми вже так, дівчатка мої просто попакували по таких пакетиках, що де іменно знаходиться. Чи костюмчики, чи шапочки, чи штанята і все. Ми хочемо дитину одягнути в них, бо ми її сьогодні переводимо у відділ патології новонароджених. Там вона у нас буде знаходитися на протязі десь місяця часу. Так. Дивилася в неї, вчинила правильно. Але якщо би мама хотіла одуматися і забрати таку красуню. Годує дівчинку медсестра Галина Наконечна. Ми розводимо суміш, одна мірна ложечка дається на 30 грам води. А так як дитинка вже насмокче 90 грам, то ми даємо 3 ложечки. І на коли смокче 90, коли смокче 100, коли 120 навіть може смоктати. Дитинки гарний апетит, дитинка спокійна. І вона спить постійно, просипається, коли вона хоче їсти. Жінка працює у цьому пологовому відділенні 45 років. Розповіла про дівчинку, за якою доглядає тиждень. Дитина чистенька, дитина спить, але, як сказала Наталя Зиновійна, вона вже хоче рук. Вона спокійна на руках, вона навіть, як з нею розмовляти, вона щось там очима водить, дивиться на нас, бачите. От. Колись більшості дітей лишали, зараз дітей нас не лишають. Медсестра Марія Сисак показує вікно життя, де в спеціальному боксі залишили новонароджену. Якщо звідти відкрити вікно і положити дитину, вона закривають, вона розрахує через 4-5 хвилин, воно спрацьовує сигнал, тоді приходиться і дитину забирається. Це вікно діє з 2011 року. Перший раз за 8 років тут, 13 травня, о 22 годині 25 хвилин, залишили дитину. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. Вікно життя – це соціальний проект для порятунку покинутих дітей. В Україні є близько 15 спеціальних боксів, де матері можуть анонімно залишати новонароджену дитину, розповіла Наталія Падюк. Це всі новини випуску. Наступний дивіться уже о 8 годині.